Цього року нововведенням турніру на призи Олесі Повх та Марії Ревінь став забіг на 60 метрів з бар'єрами. Для запорізького багатоборця Артура Суюнова це улюблений вид. Спортсмен щороку бере участь в цих різдвяних стартах. Цього разу турнір для Артура – черговий етап підготовки до чемпіонату України. Планируємо виступити тільки після болезні. Посмотрим, наскільки це тяжело після болезні виступити на старті. Не планувалось виступати, але последние дня 3-4 я принял решение хоть какие-то виды, но надо сделать, потому что если не на этом старте, то в следующем месяце из-за праздников много отдыхов будет. Ну, я вирішив, що треба виступити. На дистанції 60 метрів спортсмен боровся сам із собою. Суперників у його категорії не було. Після забігу результатом задоволений. Легкоатлет розповідає, нині треба набирати спортивну форму, адже попереду ще ряд серйозних змагань. По техніці бігу я скажу, що це от цепляння моє за бар'єр. Я думаю, що воно, звісно, скажеться на результаті. Ну, я не думаю, що, в принципі, почувствую. Я скажу, що було якби швидко. Ну, якщо б не от це от цепляння моє. Я думаю, що в принципі по бігу було неплохо. Навіть якщо учитывая, що я цепляла ті бар'єри, я думаю, що в принципі неплохо. Наступною дисципліною для Артура стали стрибки в довжину. Два роки поспіль тут він ставав першим і лише раз поступився досвідченому земляку Олексію Касьянову. Цього разу стати кращим Артуру не вдалося. Хлопцю дісталось третє місце. Вперед він пропустив двох спортсменів із Дніпропетровщини. Та цей факт ніяк не засмутив легкоатлета. Ніколи не здаватися. В любой ситуации никогда не сдаваться, идти до конца. Полностью спокоен, как никогда. Но я думаю, это нормально, потому что ты знаешь, что это тренировка. Для меня это тренировка, как бы. В порівнянні з минулим роком кількість учасників менша. Через карантин багато спортсменів не змогли приїхати. Втім, наступного року організатори очікують, що турнір на призи медалісток Лондонської олімпіади Олесі Повх і Марії Ремінь буде більш масштабним. Федерація легкої атлетики внесла змагання у всеукраїнський календар на наступний рік. У Запоріжжі переконані, це значно підніме престиж турніру. Також цього року започаткували ще одну нову традицію. За виконання певних нормативів на дистанціях 60, 100, 300 і 1000 метрів спортсмени отримували грошову премію. Для девочек это надо 8-15 пробежать 60 метров, для мальчиков это 7-20, для юношей, для взрослых спортсменов, это для мужчин это 6-90, для женщин 7-85, это по 60 метров. Ну, так само 300 тоже градация для наградного, то есть время указано для всех, для выполнения его и получения дополнительного награждения. Крім запоріжця Артура Суюнова, хороші результати показали запоріжці Ольга Борисенко та Єлизавета Новицька. На дистанції 60 метрів дівчата виконали установлений норматив та отримали грошові премії. Оксана Стешенко, Дмитро Сахно, ТВ5.